Атаковані у тимчасово окупованому Криму російські катери пішли на дно. Із такою заявою виступили в українській розвідці. Малі десантні кораблі країни-агресора були атаковані в районі бухти Вузька у Чорноморському. Як повідомили в ГУР, катер проєкту «Акула» пішов на дно одразу, друге судно проєкту «Серна» безуспішно поборолося. Утім, все ж таки теж затонуло. Я нагадаю, про враження двох суден Чорноморського флоту РФ стало відомо напередодні. Натомість у російському Міноборони вдалу операцію українських військ не коментують. Про деталі цієї спецоперації, не лише цієї, ми поговоримо далі з Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, я вас вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. От щодо цієї атаки в Чорноморському, про яку я щойно сказав, чи можете ви розказати якісь, можливо, подробиці операції, про які, може, до цього не повідомлялося, про які можна розповісти, звісно. Операція готувалась довго, ретельно. Звичайно, операція ГУРМО здійснювалась і за підтримки інших складових безпеки і оборони. Це надзвичайно вдала операція, бо мова йде не просто про два, вже можна стверджувати, знищених десантних катери, достатньо сучасних, як на російський флот, але й також про носії. Ну, окрім знищеного БТРа і втрат серед особового складу, це також носії зенітно-ракетних комплексів, які мали прикривати інші судна Чорноморського флоту агресора. Вони і такі судна використовувались і під час операції на острову Зміїни. І замінити їх сьогодні окупанти не мають чим для Чорноморського флоту. Тому так, це дуже добрі новини для нас. І, зокрема, українські морські дрони вчергове показали себе як надзвичайно ефективна зброя. А якщо говорити про такі стратегічні цілі цієї операції, чи є серед них, наприклад, така, щоб росіяни свій флот прибрали ще якомога далі з Криму, кудись, можливо, там в Абхазію вони хотіли, чи ще кудись? Ну, цей процес вже відбувається. Декілька місяців окупанти займаються передислокацією флоту з Криму до, зокрема, Новоросійська, і анонсовано будівництво нового порту на окупованих територіях вже іншої держави. Так само передислоковують не тільки судна, але й штабну інфраструктуру. Після ефективних уражень українськими силами безпеки і оборони штабу Чорноморського флоту окупантів. І цей процес триває повністю з Криму. Вони не можуть собі дозволити вийти, намагаються шукати якісь нові шпаринки і вигадувати інструменти захисту. Але ми бачимо, що планова робота по демілітаризації українського Криму від загарбників продовжується і буде продовжено. А як от загалом щодо настроїв у Криму, і, зокрема, і серед окупантів? От нещодавно буквально було повідомлено, зокрема, і від ГУР, що мобілізовані там до смерті побили свого полковника і втекли. Наскільки взагалі поширені такі випадки? І чи впливають удари по Криму на от саме моральний дух окупантів там? Звичайно, впливають і стосовно морально-психологічного стану окупантів в Криму, і на інших окупованих територіях. Ми бачимо зараз інтенсивну роботу по знищенню складів, місць скупчення техніки, особового складу, місць дислокації на окупованих територіях загарбників. І, безумовно, це впливає на той самий морально-психологічний стан противника. І багато хто з навіть тих, хто підписав контракт, хотіли би вже втікти звідти. Ну, але потрапивши в ролі гарматного м'яса, їх же ніхто не запитує. І заградотряди, і інші речі там ніхто не скасовував, в тому числі і ями для самих російських загарбників, куди їх кидають офіцери, кадирівці і так далі. Тому так, була інформація підтверджена про те, що військові побили офіцера до смерті російської. Такі випадки не поодинокі. Росіяни сьогодні повідомили про неспокійну ніч там у них. Там нібито вибухнув пороховий завод в Тамбові, а в Підмосков'ї щось там дрони якісь збивали. Вам щось відомо про ці випадки? Пороховий завод, завод з виробництва ракетних обладнань. Там десь потяг з рейк зійшов. Ну, бачите, і на Росії добрі люди відзначають першу річницю звільнення українського Херсона, з чим усіх Головного управління розвідки і вітає. А це наразі все, що ви можете сказати, так, по цих випадках? Ну, традиційне формулювання, не можемо ані підтвердити, ані спростувати, але новини, безумовно, добрі, і всі об'єкти, які
на Росії і далі мають відношення до геноцидної війни проти українців, звичайно, з ними і далі буде щось траплятись. Бавовна, гуркіт. Це будуть чути все частіше. Добре, зрозуміло, більше не буду розпитувати. А щодо удару по високопосадових офіцерах у Скадовську, там теж російські телеграм-канали пишуть про нібито 10 загиблих, 11 поранених. Чи є можливість підтвердити ці цифри? Або взагалі якісь нові подробиці щодо наслідків цього удару є? І наразі інформація уточнюється по цій ситуації, буде пізніше оприлюднена інформація. Угу. Щодо ударів по українській енергосистемі ще хотів спитати. От заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький, він в інтерв'ю CNN нещодавно сказав, що цієї зими атаки росіян на нашу енергетичну саме інфраструктуру будуть уже не такими примітивними, як торік, але росіянам буде важко добитися результату, бо ми теж готуємося. Чи можете розказати, якою є роль розвідки саме у посиленні захисту наших енергооб'єктів? Вскрити плани ворога і зірвати плани ворога, підготуватись, допомогти всім силам безпеки і оборони ефективно протидіяти запланованим заходам, спецзаходам, ракетним ударам з боку Росії і провести і проводити власні операції, які будуть цьому протидіяти. Зрозуміло, що ворог накопичив певний ракетний потенціал і загрози продовження терористичних ракетних ударів по українській цивільній інфраструктурі, енергетичній, в тому числі, вони зберігаються і цієї зими. І, звичайно, Україна готувалася, але це не означає, що ми можемо легковажити цією загрозою. Ні. Це серйозний виклик для всього українського сектору безпеки і оборони і для нашого суспільства. І на кожну тривогу треба належним чином реагувати. А оце збиття балістичної ракети сьогодні над Києвом, це можна вважати вже, так би мовити, початком цього зимового ракетного сезону? Я думаю, що ворог анонсувати не буде, і ми так само не будемо робити якихось гучних заяв. Це не перша і не остання комбінована атака. Ми бачимо, що тривога останні дні все частіше оголошується, і комбіновані атаки продовжуються. Угу. І, відповідно, реагувати на них треба системно, і так і відбувається. Зрозуміло. Дуже вам дякую за відповіді на наші запитання. Дякую вам. Це був Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України.